гарні стосунки залежать від здатності розуміти партнера. А він вже не хлопчик, але досі не зрозумів, ким хоче бути. Звичайним лікарем чи невіженим вченим. Якщо об'єднати два людських мозки, наш апарат буде здатен на неймовірне. Йдино сюди. Хочу дещо перевірити. Якого? Ти Андреа, так? Софія, як так вийшло? Ми повинні були лише дізнатись думки одне одного. Здається, ми помінялися тілами. Тепер я маю вагіну. Нічого нового у мені не помітили. Та як одягають ці когорти? Привітайте нашу ведучу Софію Валенте. Господи, та вона збожеволіла. Ноги. День жахливий. Отже, я сплю з нашою нянею? Ти мене питаєш? Дивись, це я, Андреа. Це помилка, велика помилка. Ви це розумієте? Ти віднесла адвокату заяву про розлучення. Звідки ти дізнався? Побачив, як твій спогад. Не хочу залишатись із людиною, що мене зраджує. Ви єдина нормальна пара з мені відома. Ви більше не бачите одне в одному те, що вас приваблює. Я сумую за тобою, за нами колишніми. Та яка до біса різниця? Не твоє тіло! Господи, хочу залишитись жінкою.